Перед урочистим підняттям Державного прапору України представники духовенства різних конфесій провели спільну молебень за загиблими військовослужбовцями. Помолимося за тих, хто поклав своє життя за волю та незалежність нашої країни. Цього року почесне право підняти жовто-блакитний прапор надали курсантам Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Це учасник бою під Краснопіллям Донецької області, молодший сержант Владислав Тимощук та учасник боїв за Луганський прикордонний загін старшина Олександр Токовенко. Сьогодні надзвичайна честь мені випала підняти державний прапор. На Сході також державний прапор України – це був як символ нашої незалежності, як символ нашої держави. Також він був присутній постійно з нами в нашому підрозділі. Пам'ятаю випадок, коли була загострена обстановка, ми також урочисто під гімн України піднімали прапор на відділі прикордонної служби. Державний прапор України символізує нашу державу. Нашу державу. Ми всі живемо в Україну, любимо Україну. Держава для мене, наприклад, це не тільки щось таке поняття абстрактне. Держава – це та територія, на якій живу, це люди, з якими ми спілкуємося, це батьки, це діти наші. Це символ нашої країни. За державним прапором нас у світі знають, за нашими жовто-блакитним кольором. Ну, це гордість наша. Для нас означає це символ, це гордість, це для своїх майбутніх, для дітей. Ми прививаємо любов до батьківщини, любов до свого краю, любов до рідних, до сім'ї. Державний прапор України – це наш символ, це символ державності, як і булава козацька символ, як і гімн козацький символ. Це все наше досягнення. І тому ми святкуємо і поважаємо. Бо ми є держава. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих бійців у неоголошеній війні на сході країни та поклали квіти до стели Героїв Небесної Сотні, що на Хмельницькому майдані Незалежності. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.